8:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Пляжну зону облаштовують у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Всі роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Циб. Ми плануємо встановити 3 роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки, в принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити 3 нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. 75-ту річницю визволення від нацистських окупантів відзначають сьогодні в Хмельницькому. Про це повідомляє начальник прес-служби Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, о 10:30 відбудеться покладання квітів до меморіалу «Вічний вогонь», в 11:00 – підписання акту передачі прийому обласної естафети пам'яті «Слава визволителям України». Цей захід проходитиме у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Дві команди з Києва посіли перші місця на всеукраїнському кубку ШОС з комплексу охоронно-захисних програм «Відсіч» у Хмельницькому, розповідає організатор Валерій Трембач. За його словами, собаки змагались за 2 програмами – супроводжуюча та охорона. За призові місця у 2 категоріях змагались 50 собак, 8 із них – з Хмельницького. Участвували як силові структури. В цьому приймали участь силові структури – Національна гвардія України, Національна поліція і головна виконавча служба. Точно так само приймали участь цивільні особи, які є учасниками Кінологічного союзу України. Плануємо таке проводити щорічно, щоб це стало вже такою традицією. Щоб це вже була така традиція. Одне порушення зафіксували судді на відкритому чемпіонаті міста з канікросу в Хмельницькому, розповідає співорганізаторка змагань Наталія Кушаба. За її словами, спортсмени разом з собаками бігли дистанцію 400 метрів. За призові місця змагались учасники віком від 17 до 53 років. Більше бачила Анастасія Олексюк. Поліна Сторожук разом зі своєю собакою Ларіоні породи Кадибо посіла перше місце. Каже, до чемпіонату готувалась щовечора. Ну, ми взагалі кожного вечора з ним просто бігаємо по 2 кілометри, тому що якби собачка така серйозна і треба, щоб він не набирав лишній вес. То ми бігаємо просто кожного вечора 2 кілометри, тому сьогодні якби як такового тренування немає постійного, тобто просто для себе пішли, пробіглися і все. 3 жінки та 6 чоловіків змагались у 2 категоріях, розповідає головний суддя змагань Тетяна Щепінська. Спортсмен владілець біжить зі своєю собакою. Господар спортсмен біжить зі своїм собакою. Собака за правилами біжить попереду і тягне свого господаря. Допомагає йому швидше пройти перепони. Перша бігла східноєвропейська вівчарка, друга – Поліна з Кадибо. Цікава порода. Буде бігти американський стаффордський тер'єр, буде бігти бельгійська вівчарка, ну і знову ж таки німецька вівчарка. Учасник змагань Олександр Молодоженя разом із собакою Куртом, порода німецька вівчарка, декілька років займається канікросом. Професійно не виходить, ми всі на роботах, а в вільний час, по вихідним, ввечері гуляємо, заодно можна побігати з собачкою. Сьогодні більш-менш пробіг нормально, собака хорошо тягнула на початку, в кінці він теж трошки втомився, розслабився, і я, але трошки легше, ніж восени бігали на 800, там тяжче. За словами Тетяни Щепінської, на змаганнях з канікросу трапляються порушення. За це власників собак штрафують. Цього разу учасника попередили. Одну із таких. Одне з порушень – це тоді, коли собака бігти не хоче або біжить позаду господаря. Тоді його штрафують. Може бути таке, що йде з траси і не повертається, штрафується. Не можна наказувати собаку, грубо з нею поводитись. Не можна лаятись до собаки та давати їй ласощі. Співорганізаторка чемпіонату з канікросу Наталія Кушаба каже, такі змагання у місті проводяться втретє. За її словами, забіги мають на меті зблизити
господаря та собаку. Зараз третій рік ми все ж таки ще запланували мінімальні забіги, це 400 метрів, далі буде 800 метрів, оскільки тільки весна і люди, і собаки засиджуються взимку, вони не можуть бігати на якихось великі відстані, тому ми починаємо завжди рік з найменшої відстані, це 400 метрів, для того, щоб долучити, да, долучити максимум і показати людям, що з собакою можна не тільки в квартирі спілкуватися, але й можна досягати якихось певних результатів. За словами Наталії Кушаби, наступний забіг на 800 метрів відбудеться восени. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!